Нещодавно голова громадської організації «Зелений Варош» Анна Сабадош повернулася зі змагань, які вчергове влаштувала організація «Петкупа» в Угорщині. Це захисна природоохоронна організація, це такі круті люди, однодумці, які більше 10 років тому зустрілися на пікніку на березі однієї річки, побачили таке величезне засмічення берегів і зрозуміли, що потрібно це змінювати. Ну і, власне, так поступово, щороку організація набирала обертів і їм вдалося привернути увагу до засміченості, до проблем екологічних, зокрема, з річками. Привернути увагу вдалося і завдяки таким змаганням – за ПЕТ-кубок. Тобто кубок, який зроблений власноруч, зрозуміло, що це чисто символічно, але коли є дух змагань, дух такої перемоги, командної роботи, мені здається, це цікавіше прибирати якісь відходи, сміття. Змагання тривали впродовж 5 днів. 10 команд старшокласників із 3 країн – місцеві з Угорщини, а також з України та Румунії – збирали сміття, сортували його та накопичували собі бали для перемоги. Цьогорічні змагання в такому форматі для молоді відбулися вперше. Нашу країну представляли учні угорськомовної гімназії, які разом із громадською організацією «Зелений Варош» беруть участь у проєкті «5 країн – одна річка». Коли ми приїхали, ми лишили свої речі всі і сіли на велосипеди. Для кожного був підібраний велосипед, дали нам мішки для збирання відходів, і ми їхали 70 кілометрів, збираючи відходи. Абсолютно всі команди це робили. За нами їхала вже там пізніше машина, яка ці відходи всі збирала. І варто зазначити, що на таких змаганнях, які організовує Петкупа, дуже мені імпонує, що відразу відбувається і сортування відходів, що не потрібно ще це все досортовувати десь там на станції заготівлі чи там в іншому місці. Тобто це дуже круто, що відразу можна відсортувати і, до речі, за це дають більше балів, тому що там від того, що ти збираєш і яким чином, наскільки якісно це відсортоване, команда отримує більше балів, що допомагає їм приблизити їх перемогу. Крім велосипедного плогінгу, учасники вчилися плавати на каное. Кожен плавав на каної, члени команди розділялися на групи, там по 3 людини в каної, вони підпливали до берега, там збирали відходи, відразу вони могли їх сортувати, за це знову ж таки отримали більше балів. Потім вони ці всі мішки зав'язували і пливли до одного такого човна, який був зв'язковий, він був на посередині річці і там була команда людей, які підраховували, скільки і яких типу відходів привозила та чи інша команда. Далі цей човен уже завантажений повністю з цими мішками, які зібрали команди, з підрахованою кількістю, пливли до берега. Що потрібно було ще відсортувати, на березі вже команди з каної паралельно пливли, там вони чекали, вони там відсортовували разом з нами, з волонтерами, знову ж таки досортовувались. І ще, якщо ти береш участь в сортуванні, і ще додатково бали. Тобто все такі різні моменти, вони допомагали молоді приближувати свою перемогу, і це було досить цікаво. Кубок здобула місцева команда – школа доктора Амбеткара, але досвід здобули всі учасники. Крім того, були інтеграційні вечори, квести, екскурсії тощо. Педагоги та представники природоохоронних організацій пройшли іспит з теорії та практики на отримання сертифікату «Ріверсейвер». Особа, яка може організувати масовий порятунок річки і володіє теоретичними та практичними навичками. Такий сертифікат і в керівниці «Зеленого Вароша». Диплом рятівника річки дається тим особам, які проходять іспит. Це іспит теоретичний і практичний. Теоретичний іспит полягає в тому, що потрібно назвати, розуміти географію взагалі, звідки річка починається, куди вона впадає, які ліві притоки Тиси, праві притоки Тиси і так далі. І потім ми здавали такі практичні завдання, так як ми вже безпосередньо приймали участь в попередніх змаганнях. Ми розуміли, що потрібно зробити, як, що важлива техніка безпеки, що потрібно там, наприклад, брати дозволи від водних ресурсів і так далі. І от це такий комплексний іспит, який дозволяє нам в межах кампанії змагань Петкупа робити такі змагання в нас в Україні.
Для того, аби ці плани втілити в Україні, потрібно, аби закінчилася війна. А власне змагання були практично завершальною зустрічю в межах трирічного проєкту «П'ять країн, одна річка».